Мені можуть заборонити, ви можете не прийти, але не вони. Розумієте, а це хто ваші співробітники? Ні, то ви фіксуєте, ви ще оперативну групу сюди. А що це робиться? Ви зараз влаштуємо таке, що буде сміху мало. Я хочу до вас зайти. Я хочу встановити дані особи, які призначають свої депутатські діяльності. Ви знаєте, хто щодо чого? Якщо зараз рішення не будуть прийняті, зараз буде війна. Не вірите зараз, побачте. Лише полки тут будуть. Я не знаю, руки, руки, руки забери. Я не знаю, що ти відбуваєш. Хто ти, хто ти особи? Руки забери. Руки забери. Що значить починати? Я біжу вас. Мене навіть до вас не Валерій Анатолійович, встановіть, будь ласка, особи тих людей, які призначають мої депутатські діяльності. Я вас хочу запитати. Хто там проходить? Чому вони знаходяться на тих діяльностях? А я сюди не можу прийти, вони мене не пускають. Чому мене топали руками? Я заявив, хазяїн, до нас мені хвилину, щоб не працювати. Числа було замовлено даний зал на 25 осіб на фамілію, на ім'я Олександр приватним чином. Замовлені бутерброди і мінеральна вода. Все, що я можу вам повідомити. Тут видно, відбуваються вже якісь там дії, незрозуміло. Кажу, що на даній території на моїй знаходився опозиційний блок.